Всім привіт! Ви на каналі «Готуємо з Русланою». Друзі, щось ми давно з вами не бачилися, правда ж? Тому виправляємо цю прикрість і сьогодні готуємо смаколик. Але смаколик такий смачний із дитинства і не тільки. Погляньте, це солодка ковбаска. Хто хоч раз її куштував, він не може забути її смак. Я її зараз порізала, вона пахне смаженим горішком. Погляньте, будь ласка, на неї зблизька. Вона дуже красиво виглядає. Зараз подивимося, ще отак от. Ми її присипали цукровою пудрою. Ну що, будемо пробувати? Як його не любити? Ну, дуже-дуже смачно. Ну що ж, у нас є така кастрюлька. Ми сюди додаємо 3 столові ложки цукру. Столові ложки какао горкою. Сто 50 мл молока. І така в мене пачечка масла, тут 180 грамів. Додаємо сюди в кастрюльку і ставимо, щоб ця вся маса в нас розтопилася і закипіла. Ми відкриємо отак і ставляємо розтоплюватися. Тепер що ми робимо? У нас є 150, може трішки більше, може 200 грамів волоського горіха. Я його підсмажу зараз на сковорідці для того, щоб був цей такий класний аромат. І потім переб'ю блендером у дрібнішу таку крихту і будемо додавати до нашої ковбаски. У нас у кастрюльці вже закипіла масляно-молочна суміш із какао з цукром. Вже з'явилися такі пузирки. І я буду виключати. Пів кілограма печива до кави. Нам потрібно його подрібнити. Можна зробити це двома способами. Тобто або вручну, як я буду робити. Буду брати і отак кожен шматочок ламати. Можна зробити це блендером, ну, на мій погляд, блендером не так красиво виходить. А коли ти вручну так переминаєш, ці печенинки відламуєш, тоді в розрізі в ковбаски виходять такі шматочки, і вона мені симпатичніша на вигляд. Наші горішки вже підсмажилися, вони такі ароматні. Пересипаємо їх у блендер. Та подрібнюємо. Подрібнені горішки додаємо до печива. Вони так розпахлися, як подрібнилися. Просто аромат на всю кухню. Перемішуємо. Тепер нам потрібно до печива додати нашу шоколадну суміш. Вона ще гаряча. Потрішку додаємо і мішаємо. Знову додаємо. І мішаємо. Вона гарно вбирає всю цю рідину, печиво гарно вбирає. Такі пахощі стоять на кухні, ви б, друзі, уявили. У мене є 2 листа пергаментного паперу. Я так прикинула і думаю, що цієї маси мені хватить на 2 ковбаски.
Давайте будемо формувати ці ковбаски. Викладаю так половину маси, приблизно на око, на один лист пергаменту. І половину викладемо на другий. Ви можете розділяти на три ковбаски, можете робити одну велику, як вам до вподоби. І на другий лист також викладаємо наше печиво. Я приблизно так дивлюся, що вони були одинакові. Ну, якщо навіть і не вийдуть одинакові, то я думаю, не біда. Правда ж? І формуємо, власне, ковбаску. Ми її трішки отак приминаємо, як ви хочете, щоб вона була або довша, або коротша. У мене приблизно вона буде отакої довжини і ширини. Зараз я за допомогою пергамента її буду скручувати. Скручувати, щоб надати їй форму. Я тугенько скрутила, закручую її в краї нашого паперу. І з іншої сторони трішки отак можна підтягнути сюди, спресувати наче трішки, якщо вам потрібно. Я роблю на свій смак. Я її отак трішки покачаю, щоб вона набула форми. Щоб була в нас кругленька така, гарненька ковбаска. Так, одна в нас готова. Приступаємо до іншої. Також я її придавлюю трішки. Мені наче це трішки більша буде. Ну то нічого, правда? У нас сформувалося дві такі ковбаски, зараз ми положимо їх в холодильник на пару годин, а можна в морозильну камеру на півгодинки. Ну що, наші ковбаски пробули в морозильці півгодини, подивимося на них. Відкриваємо. По-моєму, вони вийшли дуже красиві. Так, ось перша ковбаска. Подивіться, дуже гарна. Вона як справжня салямі. І другу відкриваємо. Погляньте, вони просто фантастичні. А давайте тепер прикрасимо нашу ковбаску. У мене є трішки цукрової пудри, і ми зараз нашу ковбаску натрем. Зробимо їй вигляд справжньої салямі. Гляньте, як гарно виходить. Скажіть, так набагато краще. Друзі, а знаєте що? Пам'ятаєте, як красиво замотують штолени у пергаментний папір? Давайте ми нашу ковбаску так само замотаємо красиво в цей папір.
Погляньте, як ми гарно запакували нашу солодку ковбаску. Ну, на мій погляд, з таким подарунком не соромно й в гості сходити.